Їх так багато, що всіх годі й порахувати. Здається, що саме тут і зараз всі діти з Недригайлова, від немовлят і до підлітків. Вони такі жваві, наче в кожного всередині моторчик. І головне, подивіться, які вони щасливі. Так яскраво відзначили 30-ту річницю незалежності України у славному селищі Недригайлові. Відкриттям на вулиці Вишневій дитячого ігрового містечка з повітряними кульками, запальною музикою, мультяшними героями і гігантськими казковими фігурами. Почали будівництво ще прошлий рік, але почали десь такі слухи запускати, що це перед виборами. Ну, ми рішили після виборів. І зараз приурочуємо цей майданчик до Дня Незалежності, до 30-річчя нашої України. Петро Іванович Постіл – керівник агропідприємства у Роменському районі, меценат, депутат Сумської обласної ради. Дітям, звісно ж, невідомий сенс і значення цих посад. Для них сьогодні Петро Іванович – це і є той добрий чарівник, який подарував їм найдорожче – їх справжню дитячу країну, радість, емоції, які залишаються усім нам і в наших дорослих спогадах. Прошлий рік ми переселилися на цю вулицю жити. Тут було стихійне сміттєзвалище. Років 30 йому було. Боролися, ну, ніхто не поборов, вивозили, завозили, штрафи виписували, але воно було, було і було. Ми прошлий рік вивезли останній КАМАЗ з прицепом мусора звідси, завезли 200 машин землі і побудували дитячий майданчик. Це все зроблено своїми силами. Два наших місцевих спеціаліста, одні з кращих. От, матеріал ми закупляли, все своїми силами зроблено. Кожний вечір десь 60-70 діток. Це таке щастя. Просто словами не передаси. Коли ми вже його доробили практично, стояло питання, як його торжественне відкриття, треба чи не треба. Ну, всі мої друзі, знайомі сказали 100%, що треба. От сьогодні ми своїми силами, силами свого колективу організували це свято. Думаємо, що свято сподобається нашим маленьким українцям. Сюрпризів буде дуже багато. Аніматори із Сум приїхали, вони будуть, програма розрахована на 3 години. Я думаю, що діти отримають задоволення. Дива в цій дитячій країні на кожному кроці. Біля входу на майданчик безкоштовні ласощі для дітей, соки, цукерки, лимонади. Привітний юнак на ходулях запрошує поринути у світ веселих розваг. Ось поряд і до них можна доторкнутись роботи-трансформери. Фігури улюблених мультгероїв. І яскраво-жовтий покемончик Пікачу кожну дитину запрошує на фотосесію. Мене звати Настя. Мені подобається в цій площадці тарзанка, вона дуже класна, кататися на ній круто. Подобаються горки, качелі. Я вже тут не один день. І 30 років незалежності. Мене звати Аня, я тут теж не перший день, з нею все время хожу. Саме дуже мені подобається, це люди, які в костюмах героїв. І все тут чудово. Що мені сподобалося? Мені сподобалося спускати з отого доміка. На тарзанку, так? Да. А ще де ти будеш? Я був на оцих таких доміках і зірок спускався. Можна брати багато безплатних вещей, сладості. Що найбільше подобається? Качелі. Мені подобається тут качелі і тарзанка дуже. Да. Багато раз. А ще мені подобається, що тут багато дітей. Є з ким гуляти. Мені подобається, тому що вона велика. Тут можна багато друзями грати в хованки, в доганялки. І тарзанка дуже класна. Діти – невтомні дослідники, і головне, на їх обличчях – непідробні емоції задоволення. Різноманітні види гойдалок, численні гірки, драбинки, лабіринти, канатні спуски, тарзанка – скрізь діти, і при цьому без жодних непорозумінь і штовханини. Вони невтомно обстежують і випробовують кожен куточок і кожен численний атракціон. І навіть босоніж на цьому майданчику малюкам цілком безпечно. А ще більше задоволення – розваги з аніматорами. Можна підняти.
На святі і найстарші жителі Недригайлова. Дитяче велелюддя захоплює у вир свого захвату і невтомності і дорослих. Подивіться, ось так люди випромінюють щастя. Для нас це просто кайф. Всі раді. Ми дуже вдячні нашому Петру Івановичу Постілу за таку красу, за таке свято. Ми йому щиро-щиро вдячні. Ми просто в захваті всі. Чудовий майданчик, дуже вражена. Ми тут не один день гуляємо, це просто велике задоволення. Дитині подобається. У мене їх двоє, і вони всі в захваті. На цьому місці був смітник, можна сказати. І ось буквально, коли став тут жити Петро Іванович, то вирішив зробити таку радість для діток і для всіх жителів. Ми дуже раді, що така людина в нас є в нашому селищі. Він допомагає також нашому садочку дитячому. Я завідуюча, він онучка до нас водить і часто звертаємося за допомогою, то він завжди допомагає. Дуже добрий. Ну, сьогоднішнє свято – це… Так, діти в захваті, можна без слів дивитися просто і насолоджуватися. Дуже вдячні тим, що хто це построїв, хай дасть Бог здоров'ячко, дуже красота. А було тут що? Сміття було. Це погане таке слово, що не хочеться казати, що тут було. А який настрій День Незалежності? Хороший. Моя буде тут внучка, кожен день ходить, бо ми тут рядом проживаємо. І ми дуже задоволені, що Петро Іванович зробив для наших діток такий майданчик. А десь є таке ще у Недригайлові? Ні, в Недригайлові це, мабуть, перший. Ну, ми надіємося, що буде не останній. У вас внуки є? Є. Ходять тут, гуляють? Не ходять, вони з ума. А мої тут. Так оце ж прийшла подивитися, думаю, може прийдеться привезти, бо приїжджають. Були півтора місяця, вже поїхали. Привітати свого колегу депутата з чудовим проєктом, який він втілив на своєму окрузі, приїхала пані Олена. Враження дійсно перевершують усе. Я така задоволена цим, що дійсно є в нас такі депутати, які дбають про свою громаду. І це, ви бачите, отаке видовище. Якби кожний депутат так дбав про свою громаду, то наша б країна б розквітала. І це все, що емоції мої перевершують. Я просто щаслива, що мій колега по депутатству Петро Іванович отаке зробив дійство. Хочеться ще привітати усіх сьогодні з Днем Незалежності, з 30-ю річницею. Це така подія. Ви знаєте, хочеться всім побажати, всім без перевершення побажати міцного здоров'я, сили духу. Хочеться, щоб наша країна розцвітала. Незалежність далась дуже тяжко, тому що ми повинні, в свою чергу, пам'ятати всіх тих, хто ціною свого життя здобув нам отаку прекрасну незалежність. Слава Україні і слава нашому народу! В цей день хочу щиро побажати вірити в свої сили, цінити одне одного, любити свою країну, знати її історію і берегти. І дійсно пам'ятати про тих, хто здобув нам цілісність і незалежність нашої України своїм життям. Гості свята, посадовці, представники районної влади переконані, як найбільше уваги слід приділяти дітям, адже вони – майбутнє кожної нації. Чи правильно зробила людина, що збудувала от таку красу? Я вважаю, що дуже правильно на фоні тих процесів, які сьогодні відбуваються, де сьогодні День Незалежності, і цей майданчик відкривається присвячений Дню Незалежності, але саме головне те, що він присвячений нашому майбутньому, це нашим діткам. Петро Іванович, як великий меценат, він і волонтер, він депутат обласної ради, він дуже багато допомагає людям, які потребують на лікування, тому ним було прийнято таке рішення на місці, де багато років було сміттєзвалище, з яким всі боролися і не могли нічого зробити, прийняв рішення зробити тут такий дитячий майданчик. Тут працювала дуже велика команда. Це його працівники, які працюють його приватному підприємстві. Це люди, які добровільно приходили допомагати. Це батьки діток, які сьогодні сюди приходять. Всі приходили і всі старалися допомогти, і всі старалися зробити свій внесок. Тому що такого майданчика, як цей, на теренах Недригайлівщини, Роменщини, можливо, навіть у Сумської області, сюди приїхало дуже
багато діток, не само не драгала, а навіть із навколишніх сіл. І кожен день їздять до 50-60 діток на цьому майданчику відпочиває. Це відволікає дітей від інтернету, на що ми сьогодні знаємо, це дуже велика проблема для батьків. А також дає час батькам відпочити разом із своїми дітками, онуками. І я вважаю, що це правильний вибір, це правильний крок. І громада Недрогалівщина повинна тільки підтримувати такі проекти і надалі розвивати і працювати в цьому напрямку. Шановні недрогалівці, жителі нашої громади, від усього серця вітаю з визначною подією у житті кожного українця з 30-ю річницею Незалежності України. І сьогодні нагоди такого великого державного свята у нашому Недрогайлові теж визначна подія. Петро Іванович Постіл, депутат обласної ради, подарував нашим маленьким жителям чудове дитяче містечко, дитячий майданчик. Що хочу сказати, побільше б таких людей, таких підприємців, таких депутатів, як Петро Іванович. З величезного смітника зробить отаке прекрасне місце. Велика йому подяка і шана від нас, недрегалівців. Тут у нас густонаселений якраз мікрорайон, близько до центру, на стадіоні на КСК «Коло», звісно, є, які у нас теж такі певні дитячі містечка, гірки, але це, скажімо, наймасштабніший проєкт у нашому Недрегайлові, і це дуже і дуже нас радує. І ще радує те, що він передає цей свій витвір, по-іншому не скажеш, на баланс і власні ж нашій громаді недрегайлівській. Доброго дня, шановні недрегайлівці, доброго дня, любі земляки. Надзвичайно приємно вітати вас з такою визначною подією. 30-та річниця Незалежності. В масштабах історії 30 років ніби невеликий термін. Але якщо врахувати, що ми боремося за незалежність козацької доби, то це пройшли віки. І ми саме за неї боремося. Ми боремося за неї постійно. Сьогодні хлопці на Сході боронять нашу державу. А ми з вами, кожний своїм внеском, хтось більшим, хтось меншим, але кожний вкладає частинку себе в те, щоб наша держава була незалежною, в те, щоб над нами було мирне небо. І ви знаєте, не може бути держави без народу. Україна – це кожний з нас. Це кожна людина. Це окрема доля, це окремі вчинки, окремі подумки. Тож я вітаю вас з цим святом і бажаю, щоб над вашими домівками віками майорів жовто-блакитний прапор, щоб Україна була незалежною, і ми тільки розвивалися і здобували все вищих і вищих висот. Кожен з нас по цеглинці будує цю державу. Напевно, приклад Петра Івановича в цьому й полягає. Так, у нього, можливо, більші можливості, ніж у когось із вас. Але кожний із нас по цеглинці будує незалежність, вибудовує державу, яку хотілося б боронити, в якій хотілося б жити, і щоб нам заздрили наші вороги. Всіх зі святом! Слава Україні! От в чому цінність цього дитячого майданчика? Це не піар, це не бюджетні гроші. Це кошти, які Петро Іванович міг би використати на власний розсуд. Але він вирішив зробити свято недрегайлівцям. Тож від імені депутатів Роменської районної ради вручаю грамоту Постіл Петру Івановичу, депутату Сумської обласної ради, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість справі, вагомий внесок у соціально-економічний і культурний розвиток Недрегайлівщини та з нагоди 30-ї річниці Незалежності України. Давайте подаруємо бурхливі оплески, дорогі друзі, це неймовірно урочиста мить. Скажу чесно, вражений великою кількістю людей. Дуже приємно бачити посмішки на обличчях дітей, на обличчях батьків, які сьогодні долучились до цього заходу. Скажу велике дякую Петру Івановичу, який своїм прикладом показує, як людина з бізнесу повинна працювати в себе в громаді. Людина власним прикладом подарувала радість дітям, в якій частині радість батькам. Хотів би привітати вас з визначною такою великою датою, 30-ю річницею Незалежності України. Хотів би, щоб на ваших обличчях завжди була усмішка. Хотів би, щоб люди в нашій Україні з кожним роком нашої незалежності завжди були
усміхнені завжди і, так би мовити, розуміли, що наша країна змінюється на краще. Від себе, як від голови Роменської районної державної адміністрації, я думаю, що і від голови Сумської обласної державної адміністрації Дмитра Живицького, ми будемо завжди сприяти розвитку Недригайлівського району колишнього, да, вже Роменського. І шановні гості, від себе особисто, від депутатського корпусу обласної ради щиро вітаю вас з нагоди 30-річчя незалежності України. Щастя вам, благополуччя вам і вашим родинам. Бажаю, щоб наша Україна була з мирним небом. Бажаю, щоб вона була європейська, демократична, незалежна. Всіх вас ще раз святом. Цей дитячий майданчик передамо на баланс Недригайлівської ОТГ. Що я хотів би сказати, з чого все починалося? Чи з вас місцевих бачили, що на цьому місці ще рік тому був КАМАЗ мусора із прицепом, сміття. Було тут стихійне звалище. Велику роботу ми провели, машин 200, землі завезли, побудували цей майданчик. І сьогодні ми вбили три зайці, прибрали сміттєзвалище стихійне, побудували майданчик. І третє, саме основне, ми вивели всіх наших діток на цей чудовий майданчик, на свіже повітря, від телевізорів, від мультиків. Майданчик цей працює вже, ну, почали працювати десь недільки 2-3, до 50-60 діток кожен вечір тут є. Це велике щастя, робити добру справу. І якщо сьогоднішнє дійство в нас удасться, якщо діти будуть наші задоволені і щасливі, через батьків зробимо опитування. І кожен рік до Дня Незалежності на цьому місці ми будемо, я з своєї сторони буду підтримку 100%, будемо проводити свято для наших дітей. Давайте поаплодуємо Петру Івановичу! Це неймовірний подарунок для нашого міста, ну і, звичайно, для хлопчиків та дівчаток, які сьогодні прийшли сюди порозважатися. Аніматори запрошують малечу до нової розважальної програми, а дорослі мріють, щоб таких подій було більше. Щоб були школи, потрібні діти. Щоб були діти, треба, щоб батькам було куди їх повести, щоб було де з ними провести час, щоб діти розвивалися і фізично, і духовно, а не сиділи, як було тільки що сказано, в інтернетах. Коли є живе спілкування, дитина росте жива, дитина росте активна, дитина росте духовна. Тож я вважаю, що Петро Іванович зробив добру справу. І діткам на здоров'я нехай він буде на користь. Це непогано було б, якби з отаких людей, вони є, і їх немало, щоб з них брали приклад. Ну от я сьогодні говорив про те, що подібний майданчик відкрився в селі Беєво Липодолинської ОТГ. Є аграрії, місцеві аграрії, які готові робити добро. Але, напевно, не вистачає з боку влади зробити цей поштовх, зорганізувати їх, попросити їх, а вони завжди підуть на зустріч. Петро Іванович Постіл розмірковує про надзвичайну важливість благодійництва. Заробляти на землі нелегко, але переконаний, якщо обробляєш землю з любов'ю і земля віддячує врожаями, то вкласти кошти у розвиток території, на якій живеш, це як біблійна десятина, Богові – Богове. А для нього особисто це справа, що виходить із власної душі і серця. Наше базове господарство, село Бесідівка, ми працюємо на землі. Чим займаєтесь? Вирощуємо зернові технічні культури. Кошками громади могли побудувати такий майданчик? Могли, якби в громади були кошти, але їх немає. Ми беремо на себе цю відповідальність і будуємо. Ми кожен рік якийсь проект беремо і в себе в селі невеличкий майданчик побудували. І щось працюємо корисне для людей. Петро Іванович, ну, ви відкриваєте майданчик в такий чудовий день. Сьогодні 30-річчя української незалежності. Ви пам'ятаєте, як все це, да, в ті роки було, коли ще ми там не були впевнені, що ми взагалі будуємо. Да? Сьогодні вже 30 років. Які сьогодні мрії, які почуття? Мрії саме більше, щоб кожен українець гордився, що він є українцем. Це основна така мрія. Ми повинні будувати в себе Європу тут в Україні, думати не тільки про себе, про свої кармани, але про людей, про дітей. Діти – це наше майбутнє. Самі кращі інвестиції, куди можна вкладувати, це в дітей.
настільки приємно, приїжджаєш вечором, тут 50-60 діток, писки, сміх, радість. Получаємо задоволення від цього. Петро Іванович подарував цей майданчик Недригайлівській громаді. За проєктом на території встановлять багато лавочок, освітлення, камери спостереження, а ще створять яскраву квіткову клумбу і красиву тінисту алею, щоб проводити тут і надалі багато яскравих свят для маленьких українців з Недригайлівщини.